19 на годиннику. Час новин на телеканалі ЮА Житомир. Студії Сергій Косюченко. Сурдопереклад Іванна Черняєва. Вітаю. На період святкування новорічно-різдвяних свят у Житомирі на Михайлівській встановлять гобопроектори для проведення світлового шоу. Таке рішення ухвалили сьогодні на позачерговому засіданні виконавчого комітету міської ради. Про світлове шоу, яке відбуватиметься на Михайлівській, розповідає секретар міської ради Наталія Чиш. 31 грудня на вулиці Михайлівській буде відбуватися світове шоу. Наразі є спонсори, які зголосилися зробити це шоу. Тому зараз на Михайлівській відбуваються конструкції, встановлюються. Це бетонні конструкції, на яких будуть встановлюватися саме ці світові прилади, і які будуть на будинках. Ну, я не хочу наперед розповідати, що це буде, тому що насправді це готувався сюрприз, трошки запізнилися, бо планували на 19 число, ми це анонсували, але, на жаль, запізнилося з приїздом, тому приїхало обладнання і зараз все встановлюється. 31 числа ми всіх запрошуємо. Це абсолютно спонсорські кошти і сюрприз для житомирян. Із 1 січня 2020 року ми переходимо на ринкове ціноутворення на газ для побутових споживачів. Пропонується гарантована квартальна ціна, яка буде діяти з 1 січня і до кінця опалювального сезону. Запропонована ціна газу буде на 12% нижчою, ніж регульована ціна, по якій НАК «Нафтогаз України» продавав газ захищеним споживачам у січні-квітні 2019 року. Про це кореспондентам Суспільного розповіла представниця «Житомиргазбуту» Катерина Латій. Державна компанія НАК «Нафтогаз України» визначив гарантовану ціну на перший квартал 2020 року. І для всіх споживачів з 1 січня автоматично діє гарантована ціна на газ. Гарантована ціна на газ на перший квартал 2020 року та квітень включно збігається з місячною ціною на січень 2020 року та становить 6765 гривень, але ця сума не включає в себе вартість транспортування та доставки газу. Житомиргазбут в даному випадку виступає як постачальник природного газу зі спецобов'язками. Держава саме визначила його таким у 2015 році. І ми саме ось зустрічаємося перші, хто зустрічається із споживачами природного газу у центрах обслуговування клієнтів, і ми можемо запропонувати людям обрати для себе, платити їм за гарантованою ціною, яку встановив НАК, або ж користуватися ціною, яка буде змінюватися щомісячно. Якщо ви хочете відмовитися від цієї гарантованої ціни, Житомиргазбут пропонує звернутися до центру обслуговування клієнтів, що знаходиться в Житомирі, Малині, Коростені, Новограді-Волинському, або ж до відділень газового, скажімо так, господарства у вашому населеному пункті для того, щоб написати заяву і відмовитися від гарантованої, купувати газ за ціною, яка змінюватиметься. Рух автобусів та тролейбусів у новорічну ніч продовжить до 3-ї години ночі. Про це кореспондентам Суспільного розповів Костянтин Підпокровний, який керує управлінням транспорту та зв'язку міської ради. Яким чином курсуватиме громадський транспорт – дивіться далі. До 9-ї години будуть транспорт громадський працювати в звичайному режимі. З 10-ї години у нас тролейбуси, як зазвичай, переходять на нічний режим, але цей нічний режим буде продовжений до 3-ї години ночі, відповідно, 1-го числа. Тобто за графіками нічних маршрутів тролейбусних, це короткі маршрути, як ви знаєте, да, з пересадкою на площі Перемоги, робота їх буде продовжена до 3-ї години ночі. Що стосується автобусних маршрутів, 5 маршрутів у нас буде також працювати до 3-ї години ночі, якраз що забезпечить перевезення людей до центру міста зі всіх районів. Це маршрут номер 1, номер 4, номер 25, 11 та 58. На них буде працювати по 3-4 автобуса, що забезпечить практично перевезення зі всіх районів міста до центральної ялинки, да, та центральної частини міста. Тість проїзду, як зазвичай, буде, ну, як звичайно, це автобуси 5 гривень, да, тролейбус. Цей нічний тариф у нас, відповідно, 6 гривень, так, 6 гривень, але з безкоштовною пересадкою на площі. Минулі роки показали, що достатньо транспорту, який ми плануємо випускати. Житомирянка Людмила Тимборська понад 5 років виготовляє новорічні подарунки із солодощів. Із цукерок та шоколаду виходять різноманітні подарунки. На майстер-класі побували і наші кореспонденти. Новорічні сані для малечі. І ми починаємо робити. Це двосторонній скотч, на який ми зараз
поставимо нашу паличку Санти і зробимо з неї основу. Ну, для того, щоб наші палички не роз'їжджались, ми їх скріплюємо скотчем. Далі у нас двохсторонній скотч. Цукерочку теж ставимо на двохсторонній скотч, щоб вона в нас дуже гарно трималася. Це буде середина наших саней. Нам потрібна спинка для наших саней. Цукерки я навмисно підбирала за розміром, щоб все підходило. І нам потрібний руль у наших саней. Ми теж фіксуємо його на двохсторонній скотч. І ось оце вже в нас буде основа для наших саней. На ці сані я приготувала двох пасажирів. Черевичок Санти стоять, тут буде один пасажир. Так буде стоять другий пасажир. На двохсторонньому скотчі я приклею зараз зайчика. І ось, що в нас вже з'явились, вже видно, що в нас є сані. Ми продовжуємо то далі украшати сані. І другого пасажира я сажаю в новорічний чобіток Санти. Но я його буду приклеювати на гарячий клей. Тепер наші сані мають бути дуже гарними. Ми виміряємо дощик до розміру цукерочки, також на гарячий клей. Важливо гарячий клей не застосувати, де є шов цукерок. Тепер ми зробимо на сані ручку. Тепер нам треба прикрасити ялиночку. Я кусочок дощика відрізала різних кольорів і різного розміру. І скрутила їх до кучі гарними гірляндами. Ми будемо прикрашати нашу ялиночку. У мене ще отут є дуже великий бант. Приклею отут ззаді до черевичка. Він буде прикрашати нас у сані. Все, наш бант дуже гарно тримається. Ну, ще ми трошки прикрасимо сані таким дощиком. І ось наші чудові сані. Коли я щось творю, витворяю, я роблю дуже з гарним настроєм. Зроблено нашими руками, такого ви більше ніде не купите, бо те, що ви зробили його в одному екземплярі, другого такого ви більше не буде. На цьому наш випуск новин завершено. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці в мережі Facebook та офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Далі інформація від синоптиків. З вами працював Сергій Косюченко, сурдопереклад Івана Черняєва. До побачення. За інформацією синоптиків, завтра, 29 грудня, у Житомирі передбачається хмарна з проясненнями погода, можливий сніг. Вітер західний до 3 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від мінус 1 до 0 градусів, вдень 3-4 градуси із позначкою мінус. У Житомирі вночі від мінус 2 до мінус 1 градусу, вдень мінус 4-2 градуси.